Почалися три місяці літніх канікул, а потім до школи йти. І знову складне перед нами завдання, як весело їх провести нам. Наприклад. Тут все зікорити і мумію теж. Ейфеля вежу здолать. Тайну, яка не існує, знайти. Мавку душу скупать. Вилю осідлать, створити світачків, мозок Франкенштейна знайти. Він тут! Зловити до ропака, пофарбувати світ, до сказу сестру довести. Фінеас! От як бака, то нам треба зробити, перед тим, як підемо в клас. Дивіться нас, бо Фінеас і Пербу, все це зробить для вас. Дивіться нас, бо Фінеас і Пербу, все це зробить для вас. Фінеас і Ферб. Мам! Фінеас і Ферб роблять серію про Галловін.